Учні однієї зі шкіл Нью-Йорка проведуть випускний мрії. Благодійну акцію для дітей, що торік постраждали від урагану Сенді, влаштувала компанія з прокату дизайнерського одягу. Фірма вирішила взяти на себе усі витрати на свято і допомогти випускникам підготуватися якнайкраще. Для цього до школи привезли величезну кількість суконь, частина з них – подарунки знаменитостей. Дівчата зможуть безкоштовно обрати собі будь-яку. І про хлопців подбали, для них підготували стильні костюми. Вбрання випускники зможуть залишити собі на пам'ять про урочистий вечір. Ми пережили страшний удар стихії. Бізнес нашої компанії також постраждав, тож ми вирішили трохи змінити підхід і стати корисними для більшої кількості людей. Кращий спосіб допомогти – влаштувати свято для тих, хто цього тепер найбільше потребує. Нагадаю, ураган Сенді, що лютував на північно-східному узбережжі США, торік восени визнали одним з найбільш руйнівних в історії країни. Тоді загинула понад сотня людей. Роботи з відбудови у деяких районах тривають і досі.